Я даже выучил их язык. Разговариваю им почти без акцента. Я работаю здесь, во Львове, в особом отделе. Полковник Трубачев Николай Иванович. Так сказать, Трубачев-младший. Я ненавижу эти земли. Словами этого недоязыка убивали моего отца. На выход. Ивана Трубачева. Трубачев-младший мает уще багато роботи. Александр, мне очень жаль вашу старенькую мать. Я не розумію російської. Говоріть зі мною, будь ласка, українською мовою. Ми не в Киргизії і не в Антарктиді. Ну, звісно, що не в Антарктиді. Жодних проблем. Присідайте, будь ласка. Як я вже сказав, мені дуже шкода вашу стареньку матір. Пам'ятаєте пісню? Чорнобривців насіяла.